В Україні залізничні квитки знову здорожчають. Поки що уряд і «Укрзалізниця» визначаються, коли та наскільки. Лише відомо, що від березня можливе здорожчання щомісяця на 2%. Чи покращиться при цьому сервіс і рухомий склад? Ема Антонюк рушила плацкартним вагоном та до очільника «Укрзалізниці», який, до речі, з дня на день чекає ухвалення своєї відставки. Рік тому у мене була подорож у цьому самому потязі. Тоді я знімала сюжет про здорожчання тарифів на проїзд в «Укрзалізниці». Мамцю рідна, дивися, ну що ж це? Ну, дивись, будеш таким наручником витиратися. Минув рік, і тарифи знову дорожчають, тож зараз я перевірю, наскільки покращилися умови для пасажирів і чи запрацювали реформи. Перш ніж показати вам, що всередині, нагадаємо про свою залізничну традицію йому. Євген Кравцов очолив «Укрзалізницю» 3 роки тому та пообіцяв зробити її комфортнішою, дорожчою і без тарганів. Рік тому я сіла на потяг Київ-Рахів. Ви бачили цей репортаж? Так, звичайно. Як вам? Ну, він спонукав до дій. Дивіться, як чистенько. Щоби зробити потяги чистими, в «Укрзалізниці» запровадили прибирання парогенераторами. Процес демонстрували всім вітчизняним каналам. І, здається, новації нарешті запрацювали. Принаймні у цьому потязі, який іще рік тому був смердючим і брудним. Ми не можемо кожного разу всі вагони прибирати із парогенератора. Це начальниця потяга «Київ-Рахів». Підтверджує, вагони справді стали рідше мити руками. Але обіцяне майбутнє з парогенераторами у кожному поїзді так і не настало. На жаль, особливо в Києві, в великих містах, важко скомплектувати штат повністю прибиральників. Мої сусіди з вагона, хоч і з легкою недовірою, але погоджуються. Скарг не мають. Не волога, добре? У вас новесенько. Їдемо далі. Наступна гучно анонсована реформа – харчова. Вафлі, віна, вода. Улітку 18-го «Укрзалізниця» презентувала пілотний проєкт «Гаряче харчування у потягах». Каші, пюре та супи, комплексні обіди по 100 з лишком гривень мали продавати пасажирам у всіх поїздах країни. Однак українці не зрадили варених яєць і курки. Курочка. Да, все так. А пахне як? Пахне домашньо. Гастрономічний експеримент провалився, але залізничники рук не опускають і готують новий план, як нагодувати клієнтів. Зараз ми працюємо над можливою системою, над можливим рішенням. Це доставка харчування до поїзда. Це ОЗ-360, котре буде навколо залізниці, навколо подорожі пасажири пропонувати інші послуги, як то харчування, таксі, замовлення готелі і так далі. Ну ж, мерниці таке вже є. Коли мобільний додаток запрацює, кур'єра з обідом можна буде замовити просто на станції через смартфон. Я вже заразилася оптимізмом Євгена Кравцова та повірила в інновацію, аж поки ці молоді люди не повернули мене з неба на колії. В поїзді зручно, але не вистачає Wi-Fi. Це для мене розетки мінус. Працювали, було б круто. Оскільки в дорозі не те, що мобільний додаток завантажити, але батарею зарядити нереально. Вони розважаються старими методами. Нас хрущовки двоє, хто ми откуда, откуда. Щодо харчування, вони не проти і того меню, що є зараз, тільки мають свої студентські зауваження. В магазин приходиш, там сухарики там за 6 гривень, а тут там 30, це маленька пачечка, ну типа, було б класно, якщо було б дешевле. Дуже не вистачає, щоб можна було розраховуватися карткою або Apple Pay. А поки Євген Кравцов ексклюзивно показує вікнам останнє досягнення, яке переверне наше ставлення до вітчизняних потягів. Найголовніше – це оновлені вікна. Тут нічого не дує, зручно відкривається, закривається. Повністю оновлена обівка пол, оновлений, а також ми побачимо ще санвузли. Це капітально відремонтований плацкарт, який відтепер замість тарганів возитиме лише людей. Новий такий став би у 25 мільйонів гривень. Нещодавно журналістам показували небачену економію. Капітальний ремонт за 10 мільйонів. І ось тепер екскурсія від Кравцова. Трохи похмурим, зате повністю справним вагоном. І ціна цього питання – 1 мільйон гривень.
Такими темпами, обіцяє, за 3 роки на залізниці не буде жодного застарілого несправного вагона. Голова Інституту майбутнього, коли говорив про українську економіку, то казав, що вона досягне рівня нинішньої польської економіки через 10 років. А якщо пофантазувати про Укрзалізницю, скільки років і скільки грошей? В нас є відповідна розроблена стратегія Укрзалізниці на наступні 5 років. Для того, щоб системно провести повне оновлення, необхідно приблизно біля 100 мільярдів гривень. Наступного дня після цього інтерв'ю очільник Укрзалізниці Євген Кравцов пішов у відставку. Як прокоментуєте новину про вашу відставку? Чи будете ви протягом наступних 5 років опікуватися Укрзалізницею? Ну, це як Бог дасть, але відносини в мене з міністерством, з міністром абсолютно робочі. Кожен день спілкуємось, вирішуємо робоче питання. Все абсолютно конструктивно. Це ні про що. Ви відповіді поки не дали. В принципі, я бачу можливість ефективно працювати не тільки в залізниці, а й більш широко в транспортному секторі. Хто б не очолив Укрзалізницю після Кравцова, певні зміни неминучі. Наприклад, подорожчання квитків. Коли та наскільки поки що дискутують у Кабміні. Серед пропозицій – збільшення ціни на 2% кожного місяця, починаючи з березня. У майбутньому вартість квитка суттєво залежатиме від моменту бронювання. Купуєте заздалегідь – платите менше. Ема Антонюк, Сергій Дикун та Євген Лук'янов. Програма «Вікна» СТБ.